Якщо план президента не спрацює, який план Б? Але дивіться, тут нам просто треба визначитися, про що ми говоримо. Тобто, якщо ми продовжуємо говорити про роботу по залученню західної підтримки, то проблеми у нас з цим будуть. От, очевидно, ускладнюватиметься умови, на яких ми отримуємо цю допомогу. Але ми її продовжуватимемо отримувати. І я думаю, що в достатніх обсягах для того, щоб підтримувати високий рівень обороноздатності своєї країни і можливості спротиву російської агресії. Якщо ми говоримо про щось інше, то давайте ми визначатися. Ми говоримо про одне й те саме. Якщо, наприклад, згаданий мною Юліан Рьопке, він не єдиний, але він сказав це. Власне, знаєте, у жовтні 21-го року міністр оборони Резніков приїхав у Вашингтон на дуже складні переговори. От, бо насправді він розумів і всі розуміли у владі, що дійсно ми на порозі війни, і він приїхав говорити у Вашингтон про те, що ми згодні у жовтні 21-го року. Що, окей, так, ми розуміємо, що ви праві, ми розуміємо, що це можливо і буде, нам потрібно оце. На все відповідь була ні. Причому наша делегація була дуже підготовлена, вона навіть говорила, де це лежить у американців непотрібне. Те, що не було відправлено в Афганістан, там і так далі, у великих обсягах і так далі. Все рівно відповідь була ні. Ну, тим не менше, ми отримали все це. От ми отримали набагато більше. Але ми стоїмо в тій точці, коли вже минуло 2,5 роки. Армія виснажена, є купа внутрішніх викликів, про які сьогодні Олег більш ніж достатньо говорив. Є певна поляризація в суспільстві. Якщо на цьому відрізку часу план Володимира Зеленського не спрацьовує, який план Б? І ще раз, якщо ми говоримо про західну допомогу, вона буде в Україні. Я зараз не можу сказати, скільки буде, чого і так далі. Це, звичайно, я не знаю. Але, тобто, це будуть обсяги, які достатні. Якщо ми говоримо про єдність суспільства, та, на жаль, от відповіді на проблему справедливості немає. Поки що влада, в тому числі і представником, якої я є, не дала поки що суспільству цю відповідь. Над цим, очевидно, треба теж працювати. Пане Михайло, я хочу продовжити запитання власне щодо плану Б. Дивіться, зараз вже війна йде більше ніж 10 років, якщо з 2014 року рахувати, напевно, так правильно. І питання, чи є у України час, щоб скористатися планом Б, навіть якщо він буде. Бо умова щодо плану А, плану перемоги, він дуже сильно залежить від часу. Володимир Зеленський багато про що говорить, що нам потрібно зараз. І що людей стає в нашій країні менше. І тим більше, якщо говорити про тих, хто захищає нашу країну. От зараз цей фактор часу. Як він впливає? Чи буде чого? У нас час для того, щоб впровадити план Б, якщо план А провалиться? Скажу, як... Перед нами вічність, насправді. Бо говорити час до чого? У нас немає вічності. Українців. То до того часу, поки нас повністю завоюють. Так. Повністю нас не завоюють уже, тому що є статистика, є розрахунки. У Росії теж великі проблеми з озброєння та військової техніки. Тобто, якщо ви подивитесь статистику, можна взяти Рьопке, можна взяти будь-кого. У них в 26-му році будуть величезні проблеми з будь-яким типом озброєння та військової техніки. Тобто, ключовий рік, знову ж таки, у нас завжди кожен рік, звісно, ключовий. Ви але самі по-своєму. Казали, що проти нас воює не тільки Росія. Так, але ті запаси, які втратила Росія, вже ніколи ніхто не створить за наступні 100 років. Якщо говорити про 8 тисяч танків, я сумніваюся, що Китай візьме і поставить зараз Росії 8 тисяч танків, які вони втратили з 22-го року. Вони втратили 8 тисяч танків, 12 тисяч артилерійських систем. Це просто якісь крейзі цифри просто. Я просто до того, що вони не зможуть дістати такі обсяги. Тобто, але тим не менше, стосовно того, що ми отримаємо у 25-му році, мінімум це буде близько 45 мільярдів, то, що буде по фонду НАТО, є ще заморожені фонди Європейського Союзу. Тобто навіть якщо прийде Трамп і скаже, що я хочу посадити за стіл переговорів Зеленського і Путіна, і півроку в Конгресі буде хаос, це теж найбільш ймовірний, будуть же вибори ще й в Конгресі в цей час, найбільш ймовірний варіант, то все рівно у нас буде на ці півроку фінансова подушка для того, щоб відчувати себе хоча б так само, як зараз. Проблема в тому, що у нас не буде бойових спроможностей, необхідних для того, щоб вирішити наші проблеми. Тобто
продовжувати оборонятися ми зможемо. Питання в тому, чи зможемо ми перейти в наступ. Але ж ми не просто будемо стояти в цей час на місці, мається на увазі на лінії фронту. Пане Олеже, якщо я не правий, то ми ж будемо, напевно, відступати весь цей час, тому що Росія буде продовжувати свій наступ. У нас не стабілізована оборона. Це називається з військової точки зору активна оборона. Ми не можемо вийти в активну зараз оборону, якщо ви про це питаєте. Тому справді наші зараз оборонні можливості, вони досить скромні. Через багато чинників, через нашу, в тому числі, політику і через міжнародних партнерів недостатній рівень певної допомоги по озброєнню, через нашу внутрішню політику, пов'язані з нашим внутрішнім ВПК, який відносно нас слабкий, і у нас два роки була ейфорія від деокупації певних територій, ми взагалі цим питанням не займалися, що просто є абсурдно, коли ми воюємо проти такого ворога. Все це в комплексі зараз призвело до того, що ми, у нас ворог на оперативному просторі, на Покровському напрямку, ми не можемо стати в активну оборону. Є ще елемент того, як ми управляємо військами. Тому що, вибачте, я погоджуюсь, що ОПК доволі таки непроста тема. Ракетна програма далеко не проста тема. Але вибачте, коли ми піднімаємо питання фортифікацій, і у нас цим величезні проблеми із управліннями військами, у нас величезні проблеми, вибачте, питання виключно до нас. Ну, дерево, копання окопів – це питання до нас, як ми вміємо управляти своїми військами. Ми на Суспільному, я нагадаю, раптом хто забув, і ми ставимо собі за мету або навіть за місію ставити найбільш сміливіші питання, до яких, можливо, зараз представники влади не готові або бояться озвучувати на загал. Ми ж натомість не боїмося, і ми пішли сьогодні ще далі. Ми попросили соціологів з агенції InfoSapiens провести ще одне опитування. І соціологи запитали у респондентів: оберіть, будь ласка, одне з тверджень, яке найбільше відповідає вашому баченню. От станом на зараз, яке з цих двох тверджень відповідає вашому баченню? Не хотів я, щоб виводили результати так швидко, але що ж, не буде інтриги. Дивіться, два питання полярних, однакові результати, 41%. Які ж питання? Перше. Ми вже зазнали великих втрат, тому мир, який не відповідає нашим вимогам, є неприйнятним. Тож варто воювати до перемоги, вважає 41% людей, які відповіли на це запитання. І стільки ж вважають, ми зазнали великих втрат і можемо втратити ще більше людей, тому варто йти на переговори про припинення війни. Теж 41%. І 18% сказали, що їм важко відповісти. Панове, як вам такі результати? Про що вони вам свідчать? Пане Богдане. Дивіться, у мене все це вкладається. Просто тут людям потрібно пояснити, що і одні, і інші абсолютно праві. От, нам доведеться воювати для того, щоб почати переговори. Я це говорю сьогодні всю програму. Тобто немає ніяких переговорів сьогодні. Немає. З нами ніхто не говорить. Володимир Путін поставив на перемогу військову. І від того, що ми захочемо за стіл переговорів, це буде сприйматися як наша готовність до капітуляції. Тобто це не переговори. Від нас очікує Росія здачі повної капітуляції. Тому переговори будуть, і, звичайно, ми на них підемо тоді, коли Росія, коли ми її доведемо військовою силою до того стану, що вона почне мислити раціонально. Це ми можемо зробити. Але цікаво, все ж чому люди і працюємо. Схиляються. В принципі, я погоджуюсь з вами абсолютно, що ці тези не протирічать одна іншій, і ви, на мою думку, непогано пояснили чому. Але все ж таки люди схиляються, от що їм ближче тут. Тобто тут все ж таки воювати до перемоги, переговори про припинення війни. Пане Олеже, от вашу думку хочу почути. Про що це свідчить? Чи дійсно можна пояснити все, що воно нема протиріччя тут, і це мова про переговори з сильною позиції? Напевно, це мав на увазі пан Богдан. Ну і дійсно, я погоджуюсь, що Путін теж не готовий зараз йти з нами на переговори. Будь ласка. Я погоджуюсь, що можна зрозуміти і той, і інший відсоток. Ну, типу, чому люди так вважають? Тому що справді, з однієї сторони, ми чітко усвідомлюємо, яку позицію займає Росія з загарбницької терористичної війни. Мета – захопити і знищити наші території, знищити нашу націю. Це окреслено з 22-го року. І це, в принципі, вони цієї позиції дотримуються, вони її не змінюють. З іншої сторони, величезні
втрати, в тому числі і з нашої сторони, і втрата територій, і виснаження війни. Ну, не суспільство, а в першу чергу все ж таки військових. Те, що в 22-му році, які були можливості у нас морально-психологічного забезпечення, і те, яке є зараз, це великі різниці. Але я все ж таки закреслю, тут говорили про план Б, я і собі дозволю тоді сказати план Б, тому що вже ми близимось до завершення. Моя позиція, в принципі, що Путін не відступить. Я, в принципі, вірю, коли він говорить, що він прагне знищити нас як націю, що України не існує. Я вірю, що він щиро так вважає. Відповідно, чітко розумію, що тут домовлятися з Путіним про якесь припинення вогню – це як собі руку відрізати, вибачте. Тому, безперечно, про план Б, то я його не називаю план Б, я його називаю просто український план, саме план України. Я не буду якби собі зраджувати, я всю програму так само про це говорю. Це напрацьовувалось не один день. Ми з колегами по нашій організації «Народовладдя», ми намагаємося постійно достукатися тут до влади вже третій рік про економічну політику і так далі. Я лише зараз це підсумую. Безперечно, ми потребуємо змін всередині. Ми маємо стати сильнішими. У нас суспільство має бути більше залучено. Ми маємо стати сильнішими економічно. Це все можливо. Я це окреслив. Я лише заакцентую короткі тези. Це посилення податкової політики для олігархату, для надприбутків, посилення податків на надзбагачення. Це залучення всієї країни. Саме, та, я підкреслюю, на військові рейки, тому що в країні війна. І боротьба, нарешті, розпочати боротьбу з корупцією, тому що те, наскільки ми тут погрязли, це нам створює багато проблем. Окрім того, що, вибачте, це просто прямо впливає на наші бюджетні надходження, тому що ці кошти крадуться, це у держави їх крадуться, це, вибачте, і деморалізує суспільство. Пане Валентине, коротко, чи не бачите ви тут розколу? Про що свідчать ці цифри? Чи погоджуєтеся ви з Богданом? Ні, розколу я не бачу. Більше того, я як професіонал розумію, що насправді рішення все рівно всі в ставці ухвалюються Верховного Головнокомандувача. Тому ми можемо скільки завгодно сумніватися, але рішення будуть там і далі, поки є воєнний стан. Але я погоджуюсь з головним, що це не означає, що всередині країни не треба не просто боротися з країною, треба винищити. Воєнний стан це дозволяє. От просто винищити і не розповідати, що це неможливо. Так, можна і треба запускати не просто економіку, оборонні підприємства, де допомагають міжнародні партнери, а можна і треба стимулювати це, не піднімаючи податки для ФОПів, на яких тримається зараз Україна, а навпаки знижувати і запускати всі економічні механізми. І третє, величезна фінансова допомога, яка надходить, може і має інвестуватися в українські оборонні виробництва. І це шлях нашої перемоги. І це правильний шлях. Тільки його треба робити. Пане Михайле, ну і ви теж, будь ласка, прокоментуйте ці результати. Бриру. Якщо конкретно про це, то тут дійсно у людей, можливо, було не так зрозуміло ситуацію. Тобто дійсно ніяких переговорів про припинення війни не можуть бути, поки ми не примусимо Путіна сісти за стіл переговорів. Він не збирається сідати за стіл переговорів. Просто коли людей питають, чи можемо почати переговори про припинення війни, ну, звісно, а хто проти припинити війну? Бо дійсно всі вже втомилися, суспільство втомилося, хотіло би завершити війну. Тому питання, так, хотіли би переговорів. Але, знову ж таки, то треба пам'ятати про мінські домовленості. До чого вони призвели? І саме просто припинили війну, але потім вона почалася з новою силою, тому що Путін це взяв просто як передишку. І так само буде і зараз. Тому тут дійсно головне зрозуміти дійсно сила своя і примушення ворога до переговорів. Можливо, навіть не просто до перемоги, а до переговорів на наших позиціях. Сьогодні в цій студії було констатовано нашими гостями про те, що план Володимира Зеленського здебільшого максимально, можна навіть так сказати, залежить від бажання партнерів. Сьогодні також констатували, що Володимир Зеленський, коли він звертався зі своїм планом зі зали українського парламенту, він звертався здебільшого до партнерів. Сьогодні також констатували, що змін зсередини потребує сама Україна. І також сьогодні констатували, що відповідь на запит на справедливість не отримана.
І це ще те, що доведеться отримати в майбутньому. Бо якщо цього не станеться, то ми лише можемо підозрювати, що цей розкол, про який ми сьогодні говорили, він буде посилюватися. І дійсно, у нас залишилося багато запитань, які хотілося би поставити представникам влади, людям, які допомагають Володимиру Зеленському формулювати власні висловлювання. Чому він говорить з західними партнерами, навіть коли знаходиться в Верховній Раді, а люди, як ми бачили з відповідей, хочуть чути, де вони в цьому плані перемоги. Я впевнений, що ми продовжимо на це говорити. Запрошуємо всіх, хто готовий висловитися до нас в цю студію. Пишіть ваші коментарі і обов'язково включайте новий відлік щочетверга о 21:00.